Привіт-привіт! Як ви починаєте свій ранок? Наш перший герой спочатку миватися йде. Цікавий спосіб, мабуть, так вода не така холодна зранку. А наступна дівчинка в дитячому стільці застрягла. Мама! Why did you get in there? Get out. You can't get out now? Матуся її кличе, а вона ніяк не може вибратися, бідолашна. А далі про хлопчика, що пробує підтягуватися. Сподіваюся, не відіб'є в нього бажання надалі спортом займатися. Наостанок сюжет про дівчинку, що пробує нові розваги. Oh my goodness. You alright? Oh, Megan. Мабуть, там дуже слизько, та її це не зупиняє. Наступна рубрика «Чотири лапи», отже, мерсі дивитися. Доброго дня всім! Не тільки люди мандрувати люблять, тваринкам це теж подобається. Наш перший герой вже далеко від свого дому пішов. Здається, він надто втомився в цій подорожі. Переходимо до наступної, не менш цікавої тваринки. Який він милий, так і хочеться погладити. Наступний герой не втримався і взяв на руки козеня. She is a tiny one, huh? Так, малий, ми тебе прекрасно розуміємо. Наостанок сюжет про кумедного єнота. Який привітливий, мабуть, це їх сусід, і він завітав у гості. Попереду рубрика «Фізкульт-привіт», бадьорого вам настрою! Фізкульт-привіт! У спорті трапляється багато кумедного. Ось що сталося одного разу на баскетболі. Це так божевільно виглядає, та головне, що всім весело. А наступний герой йде вперед, не зважаючи ні на які перешкоди. Люди, мабуть, теж є перешкодами для нього. А далі про гравця, що показує цікавий трюк. Аби їм статися, та не склалося. А наостанок про команду, що має свій бойовий танець. Мабуть, це допомагає вигравати. Далі рубрика «Родинні веселощі». Па-па! Вітаю всіх! Як ви любите розважатися? Наш перший герой здобуває нові емоції на водних гірках. Добре, коли камера під рукою та можна зняти реакцію. Наступні герої про це знають, та вони зняли зовсім не те, що очікували.
Та так навіть веселіше вийшло. Згодні? А хтось любить робити приколи зі своїми близькими. Мала знає, як приколотися над братиком. А наостанок про татка, який трюк показує. Добре, що він хоча б це не перед костром робив. На сьогодні це все. До нових зустрічей!